позначення третє. Нехай у нас є альфа-1 і так далі альфа-м. Базис F над K. Нагадую, що поле K складається з кули на меті, поле F у степені M. І нехай у нас є ще один базис. Бета-1 і так далі бета-м. Теж базис. Називаються дуальними ці базиси. Називаються дуальними, якщо для будь-яких і J від 1 до M виконується наступне. Триз F над K, альфа І, бета Ю, дорівнює дельта І Ю. Що таке дельта І Ю? Що ми так визначаємо? Символ кроника. Дельта І Ю дорівнює одиниці, якщо І дорівнює Ю, і нулю інакше. Такі два базиси називаються дуальними. Пишемо ще одне речення, до цього ж означення під диктовку. Якщо базис дуальний сам до себе, якщо базис є дуальним сам до себе, то він називається, як він називався, автодуальним. Тобто автодуальний базис, якщо виконується таке, трейс альфа і альфа йод, то рівні дельта і трейс альфа і альфа йод, то рівні дельта і. Так, є питання? Тепер залишимо теорему про існування і єдиність дуального базису. Я прошу для будь-якого базису. Так, ліву частину можна? Якщо немає, тоді доводимо.
Так. Оскільки альфа-1 і так далі альфа-n – базис, це означає, що будь-який елемент альфа, поля F у степені m, можна розкласти за цим базисом. Для будь-якого альфа належить F у степені m. Існують такі C1, Cm належить F. Що альфа дорівнює C1, альфа-1 плюс C2, альфа-2 плюс і так далі, плюс Cm, альфа. Тепер візьмемо це і ту координату у розкладі у базис. Це і від альфа, і розглянемо таку функцію. Нехай альфа бігає по всьому полі F у степені m. То її і та координата теж буде відповідно змінюватись у полі K. І та координата як функція від того елементу, ну тобто і коефіцієнт при розкладі елементу альфа за оцим фіксованим базисом. Змінюємо елемент альфа, змінюється відповідно і та координата. І ця функція буде відображати поле F у степені m у поле F. Більш того, ця функція буде лінійною, тому що і та координата або і той коефіцієнт від суми двох елементів, він буде дорівнювати сумі, да, як вектори. Якщо ми взяли один елемент альфа, розклали за базисом, отримали вектор, взяли елемент альфа-штрих, розклали за базисом, отримали інший вектор, то базисний розклад суми цих векторів дорівнює сумі відповідних, базисний розклад цих, суми цих елементів дорівнює сумі відповідних векторів. Тобто, мало того, що це функція з FQM в FK, то вона ще і лінійна. Вона ще і лінійна. І якщо ми альфа помножимо на якийсь елемент C поля K, то оцей елемент теж можна буде виносити за знак цієї функції. От. А оскільки ми знаємо, що всі лінійні функції з поля в його підполе мають який вигляд? Теорема з минулої лекції. Одна теорема була про властивості сліду, а друга теорема була про те, що будь-яке лінійне відображення із поля його підполе можна подати у вигляді сліду. Лінійна. То за теоремою, про лінійні відображення знайшли теорему? За теоремою про лінійні відображення з поля в його підполе для будь-якого це J функції, це J, яка відображає FQM в FQ, існує. І до того ж є вигляд таке бета, позначимо його бета-J, що належить F у степені M, що для всіх елементів альфа, що належить F у степені M, це J від альфа буде дорівнювати трейс відповідного поля над відповідним підполем, я не буду писати, бета й на альфа. За теоремою про лінійне відображення, тобто про те, що будь-яке лінійне відображення з поля підполе можна задати за допомогою сліду. От звідси і береться отой самий дуальний базис. Зараз ми покажемо, що оці елементи B1 і так далі, Bn, для кожного це буде свій елемент. Покажемо, що ці елементи утворюють базис, і цей базис є дуальним. Ну, спершу покажемо виконання того співвідношення для символу кроміка. Дивіться, це йод
від альфа і. Чому дорівнює? Чому дорівнює цей йод від альфа і? Що таке цей йод? Це коефіцієнт біля вектору альфа йод у розкладі оцього коефіцієнту за базисом, ну, за цим базисом. Альфа і – це базисний вектор. Якщо ми альфа і розкладаємо за базисом, який складається з альфа 1 і так далі, альфа м, то у цьому розкладі одиничка буде біля альфа і, а нулі біля всіх інших. Тобто альфа і дорівнює 0 на альфа 1, плюс 0 на альфа 2, плюс і так далі буде одиничка на альфа і, а далі будуть 0 на альфа м. Тобто йод і коефіцієнт біля від базисного вектору альфа і, чому він дорівнює дельта і йод. Біля всіх коефіцієнтів номерів, біля всіх базисних вектерів номерів, яких не дорівнює і, будуть нулі у розкладі, біля альфа і, тому буде одиничка. Дорівнює дельта і йод. Це з одного боку, а з іншого боку це йод від альфа і. Що це таке? Це трейс бета йод помножити на альфа і. Тобто отримаємо рівність, от, що ось такий трейс дорівнює символу йоду. Залишилось довести, що елементи бета 1 і так далі, бета м є теж базисними. Оскільки їх м елементів, то нам достатньо довести просто їх лінійну незалежність, оскільки розмірність векторного простору відповідного дорівнює m і векторів теж m, то достатньо довести, що ці елементи є лінійно незалежними. Так, ліву частину можна видати? Доведемо, що бета 1 і так далі, бета м лінійно не залежить від супротивного. Від супротивного. Яке тут буде супротивне? Що вони лінійно залежні. Якщо вони лінійно залежні, то існує така нетривіальна лінійна комбінація з коефіцієнтами з поля FQ від оцих векторів, яка дорівнює 0. Існує D1 і так далі, DM належить FQ, що D1, бета1, плюс D2, бета2, плюс і так далі, плюс DM, бета M дорівнює 0. Тепер помножимо оце ліву і праву частину у цього виразу на альфа і, а потім від того, що отримаємо від рівності, візьмемо слід від лівої частини і від правої. Помножимо на альфа і візьмемо слід. Отримуємо трейс D1, бета1, плюс і так далі, плюс D2, бета2, плюс і так далі, Dm, бета m, множимо на альфа і, дорівнює 0. Так, згодні? Тепер згадаємо, що відображення трейс є лінійним відображенням. Розкриємо дужки, оскільки операції в полі є, в полі діє закон дистрибутивності. Розкриємо дужки, а потім розпишемо це як суму і винесемо деякі як елементи поля FQ за знак сліду. То ми отримаємо D1 на трейс бета1 альфа і плюс D2 на трейс бета2 альфа і плюс і так далі, плюс трейс, плюс dm
корпус ДМ на трейс БКМ альфа І дорівнює нулю. Тепер згадаємо, що трейс альфа І, трейс бета йод альфа І дорівнює нулю. То чому буде дорівнювати ось оцей вираз? Точніше, не так, дорівнює дельта І йод. Трейс бета йод альфа І дорівнює дельта І йод. Так? Тобто оці всі сліди будуть нульовими, крім того випадку, коли оці індекси співпадуть. Якщо ці індекси співпадуть, то слід буде чому дорівнювати? Одиниці. Тобто оця вся сума, всі доданки, крім ітого, в ній обнуляються. А ітий доданок буде мати вигляд, де іте помножити на одиницю. Тобто звідси буде випливати, що де іте дорівнює нулю. Де іте дорівнює нулю. Тобто коефіцієнт біля альфа ітого дорівнює нулю. І так у нас і може приймати всі значення від 1 до m, і ми кожного разу будемо отримати, що де іте дорівнює нулю. Тобто звідси випливає, що де 1 дорівнює d2, дорівнює і так далі, дорівнює dm, дорівнює нулю. А це суперечить тому, що ми припустили існування нетривіальної лінійної комбінації. Ну, я забула це оговорити. Допишемо зараз, не всі дорівнюють нулю. Тобто ми припустили, що вектори лінійно залежні, тобто існує нетривіальна лінійна комбінація дорівнює нулю. Припустили, ішли далі, і отримали врешті-решт, що ця лінійна комбінація все-таки є тривіальною. Тобто всі її коефіцієнти дорівнюють нулю. Отже, ми отримали суперечність із нашим допущенням про нетривіальність лінійної комбінації. Отже, наше припущення супротивне, не вірне, і елементи бета 1, бета m є лінійно незалежними, а отже є базисними векторами. Тому в векторному просторі розмірності m будь-які m лінійно незалежних векторів є базисними. Згадайте, чому? Курсу лінійної команди. І тепер у мене до вас питання, а чому оцей дуальний базис буде єдиним? В якому тут, де у нас тут виникала єдиність? Де у нас тут виникала єдиність? А от там, де ми використовували теорему про лінійні відображення з поля в підполе, то там був такий рядочок, що для кожного це і існує єдине таке бета-йод, що бета-і, що це і від альфа дорівнює трейс бета-і на альфа. От там, оскільки воно єдине, ми, коли ми будували лінійні відображення через слід, ми доводили, що для різних бет, бета-1 не дорівнює бета-2, тоді відповідні лінійні відображення теж будуть різними. Тобто кожному лінійному відображенню відповідає єдиний елемент поля. І отут кожен елемент бета і обирається єдиним способом за цією теоремою. Отже, такий базис не просто існує, а він іще і єдиний. Можете написати, єдиність базису випливає з теореми про лінійні відображення. Ну і в дужечках зазначити, що кожному це і відповідає єдине значення бета і. Так, теорема.